Бразильські канатохідці-аматори показали карколомні трюки над недобудовами Сан-Паулу. Slackline – таку назву має це екстремальне захоплення, що набирає популярності в Україні. Його прихильники кажуть, у такий спосіб долають рутину буденності, а ще підтримують тіло та дух у тонусі і балансі. І справді, щоб безстрашно видиратися на такі висоти, треба бути не лише вправним фізично, але й мати міцні нерви.